У Техасі з'явиться парк розваг за мотивами серіалу «Світ дикого заходу». Як і в серіалі, перед початком квесту учасникам треба буде зареєструватися та пройти співбесіду. Після чого вони отримають білий або чорний капелюх, тобто стануть добрими чи злими персонажами. Працюватиме парк розваг 3 дні з 9 по 11 березня. Людиноподібних роботів гратимуть спеціально підібрані актори.